І до нас на зв'язок, як мені підказують, повертається Микола Давидюк, політолог. З ним ми будемо говорити про санкції, про визнання Росії країною-терористом, про заборону російським громадянам виїзду з їхньої країни. От, пане Миколо, нарешті ви мене чуєте, я вважаю, так? Все нормально? Бачите, що так, ви, нарешті, так. Бачу, що я ви киваєте. Добре, добре. Отже, ще раз питання. Латвія визнала Росію країною спонсором тероризму. Латвійський Сейм закликав країни ЄС обмежити видачу віз громадянам РФ та Білорусі. Яке значення має таке рішення? Як це вплине на Росію? Як це вплине на Латвію? Чи будуть наслідки для неї? Давайте поговоримо. Насправді дуже прекрасний день сьогодні. Він почався, скажімо так, з вибухів в Білорусі на аеропорту, який захватила Росія. Потім ми бачимо рішення естонців, які забороняють в'їзд росіянам. Ну і зрозуміло, що рішення Сейму – це взагалі прекрасно, яке повинно стати от першою фішечкою доміно, після якої всі решта повинні почати падати. Це те, про що Україна говорить уже дуже давно, що Росію треба визнавати державою спонсором тероризму. Це те, що вже проголосували, але в Сполучених Штатах лише Блінкен не підписав. І це те, що повинна зробити вся Європа. Тобто визнати Росію державою терористом, це заморозити всі їхні можливості і, скажімо так, ресурси для росту. Наприклад, Іран сьогодні в рази слабший, ніж, наприклад, був в 75-му році. Це все через те, що вони стали державою-терористом, отримали санкції, їх зв'язали по руках і ногах. Такі невеликі за розміром держави, як Ізраїль, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, обігнали Іран. Тобто це говорить про те, що дійсно Росія може, як їхня економіка і політика, піти дуже жорстко вниз. І це насправді дуже позитивне, сильне рішення. Чи будуть росіяни атакувати, власне, Латвію через те, чи, наприклад, Естонію? Шанс є, але він малий. Чому? Це країни НАТО. Росія, звичайно, боїться атакувати, якщо вона в кілька разів не сильніша. Якщо ссилатись, наприклад, на слова Леоніда Кучми, другого президента, в інтерв'ю BBC. Так? Тобто вони можуть почати цей великий маховик, і особливо вони не будуть атакувати, якщо зразу за Латвію Європейський Союз і інші великі держави та інституції почнуть приймати якраз таки цю норму, яка насправді є дуже справедливою, тому що в світі не так багато держав-спонсорів тероризму. Іран, Куба, Північна Корея, от, і Сирія. Тобто логічно, що Росія мала б їх доповнити, тому що це найкращі і найперші друзі Російської Федерації. Друга річ, власне, щодо обмеження туристичного потоку, це теж правдиве рішення. Росіяни, які казали, що не виходять за мітинги за Україну і проти війни, тому що їх можуть упакувати в заки і з ними щось може статися. Тобто те, що там десятками тисяч людей в Україні вбивали, наприклад, в Маріуполі, в Чернігові, в Бородянці, в Ірпені, їх не хвилювало. Але зараз їх хвилює, що їх можуть в автозак. Ну от повиїжджали вони в Європу, а ви на мітинги виходили хоч раз? Ви хоч раз бачили ці мітинги, коли вони виходили і масово вимагали Путіна зупинити війну? Ні, цього не було. Тому логічно, нехай повертається до себе додому. Ізраїль всіх не прийме. Нехай повертається додому і наводять порядок в себе вдома. Бо виходить так, що там вони вне політики, але накрадені в Росії гроші, хочуть жити в Європі. Ні, повертайтесь, це ваша країна, це ваша держава. Ви напали на суверенну незалежну державу, вбиваєте там людей, проводите геноцид, проводите тероризм. Не міняйте. Якщо ви хочете жити в цивілізованому світі, зробіть свою державу цивілізованою. Тому насправді сьогодні країни Балтії для України відіграли просто максимально круто, сильно, і вони ще раз довезли, що ті речі і ті моменти, які нам казали до початку війни, що вони неможливі, а вони почали зараз імплементовуватися. І я думаю, що тут треба нарощувати, треба на рівні ООН визнавати Росію державою спонсором тероризму, треба на рівні Сполучених Штатів визнавати, викидати Росію з ООН, це теж можливо, і багато інших речей. Чому Україна сьогодні стала центром, епіцентром просто всіх світових подій і нової світової реальності. Це треба зрозуміти. І в наших руках якраз таки створення цієї реальності і ці нові зміни. Тому нам потрібно дійсно вести себе як одним із світових лідерів, задавати тренд, бити по Росії, бо найголовніше завдання, яке, власне, стоїть перед нашими збройними силами і нашою країною, наносити максимальний ущерб державі, яка на нас напала. Тому і визнання терористам, і багато чого іншого. І дуже дякуємо цим нашим партнерам, які насправді по розмірах не найбільші, але їхні серця і їхнє політичне лідерство сьогодні точно найбільше в Європі. Це Латвія, Литва, Естонія, Польща.
Ось хто сьогодні лідер Європейського Союзу. Не Франція з Німеччиною, які затягують, нам три танка передають по 2 місяці, так? А ось ці країни, які не найбільше за розміром, але точно найбільше за своїм лідерством і допомогою Україні. Пане Микола, але в тому сенсі, в такому сенсі, як нам бути з Туреччиною, котра з одного боку передає нам байрактари і говорить Росії, що в жодному разі не йтиметься про передачу вам, чи там розбудову якогось там заводу на вашій території, каже вона РФ. А з іншого боку, зараз багато російських, ну скажімо так, більш-менш багатих громадян намагаються втекти якраз в Туреччину, і вона надає цю гавань для капіталів, для людей, їхніх сімей. Більше того, російські олігархи всі яхти в Туреччині. Немає місця в Європейському Союзі. Україна і наша влада так загнала цих російських олігархів, що в них зараз немає майже вільних гаваней. Вони всі попогнали на Туреччину. Але дивіться, не вимагайте з турків, щоб вони були з вами, тому що вони в якийсь момент можуть перейти до вашого ворога. І як показує історія неодноразових воєн в трикутнику, яких були Росія, Україна і Туреччина, не треба вимагати від них надто багато. Я думаю, що та позиція, яку сьогодні нам дає Ердоган, вона нормальна. Вона і вашим, і нашим, але так веде себе завжди переговірник. Розумієте, вони зайняли нейтральну територію. Да, нам байрактари, Босфор не впускають підсилення Російської Федерації кораблів. Так? А ті бляшанки, що в них були, які вони називали Чорноморським флотом, да? Українські ЗСУ просто розбомбили вщент. Ну, починаючи з крейсера «Москва», закінчуючи безлічю катерів великих і кораблів, які стояли біля Бердянська або в вільній акваторії. Так? Тому я думаю, що тут якраз таки Туреччина, якщо вона далі буде гарантувати, що вони нейтральні, я думаю, нам цього більш ніж достатньо. Так само, як і Китай. Нам не треба змусити, щоб весь світ за нас був. Нам треба, щоб найсильніші були за нас, щоб найдемократичніші були за нас. Решта може стояти, дивитися, окей, це їхнє право. Не хочете нам допомагати, ми вам допомагати не будемо. Але хоча б не заважайте і не грайте на стороні Росії. Для нас це надзвичайно важливо, для нас це принципово. Я думаю, що навіть ця позиція Туреччини, байрактари мінус Босфор для Росії, це вже нормально. Ну окей, хай росіяни там сидять, купують дачі. Вони вже там так підняли ціни на нерухомість, що там просто вона взлетіла до небес. Але і олігархи не спасуться. Ми все рівно зробимо так, що російські олігархи, російська держава заплатять нам за знищені українські міста. Я більш ніж впевнений, що ми станемо лідерами по санкції заморожування російських активів, російської держави, російських олігархів, які підуть на відбудову українських міст і репарації сім'ям українських військових, сім'ях біженців, сім'ям всіх тих, хто постраждав. Тому, скажімо так, зараз Туреччина займає таку позицію, але, скажімо, буде добре, якщо не гірше. І це теж приймається. Угу. Давайте ще поговоримо трохи про російську міграцію в такому розвороті. Напередодні всі з задоволенням українці спостерігали за російською міграцією Кримським мостом. Якраз в РФ заявили, що вибух у Криму – це начебто точка неповернення, перемовини тепер будуть жорсткішими, я намагаюся цитувати. Чого вони ще можуть вимагати, чи які вони можуть ультиматуми висувати, і взагалі, чи можливі зараз перемовини з Росією? Дивіться, найкращий перемовник зі сторони України – це Збройні Сили. Вони якраз таки змушують Росію забути. Дивіться, вже ж про денацифікацію ніхто не говорить. Сьогодні весь світ зрозумів, що єдині фашисти. Да, і демілітаризацію так само. Ми проводимо їм демілітаризацію. Вони вже зараз там, дивіться, через Шрёдера, минулий тиждень, через Шрёдера нам меседж слали, давайте перемовини. Через Ердогана і помічника Ердогана меседж слали, давайте перемовини. Через деяких європейських політиків теж закидали на дипмісії, що ми вже готові. Верніть Крим, верніть Донбас, заплатіть репарації, давайте сідати за стіл перемовин. А те, що вони зараз намагаються нам продати федералізацію, по великому рахунку, все те, що раніше називалося Мінськ-3, сьогодні буде називатися Стамбул-1, і будуть нам намагатися все це вшити в ядро нашої держави. Але нам це не продати. Розумієте, 40 мільйонів українців не просто так стали солдатами. Вони пішли за битву за незалежність нашої держави, за самоідентифікацію, за право жити такими, якими є. Не щоб нас знищували ці геноцидальні, терористичні варвари, які напали, а щоб ми самі визначали своє майбутнє. За деколонізацію, яка почалася. За Україну, за наше майбутнє, за дітей, за батьків. Тобто ось це наша війна. А те, що вони нам пропонують, скажуть, ми готові вийти, залишаємося на тих лініях, де знаходимося, грошей не платимо, живіть, як цим хочете. Ні, ви заплатите. Ви заплатите. Це буде найбільша репарація взагалі
Це і за попереднє століття. Німці стільки не заплатили, скільки заплатять росіяни. Бо ми зробимо так, що по всьому світу будемо доганяти їхні державні гроші, олігархічні гроші, і ми змусимо їх повернути в наш бюджет. Тому що вони розвалили нам країну, вони розвалювали нам інфраструктуру, вони вбивали мирних людей. Цього не можна пробачати. Це не повинна пробачати ні Україна, ні світ. І те, що зараз якраз таки ось ці перші корені про заборону в'їзду росіян, це підтверджується то, що в війні винен не тільки Путін, що росіяни теж повинні впливати на нього. Якщо ви хочете, щоб світ був чистий, почніть його чистити зі своєї країни. Бо ви хочете жити в Європі, а закривати, що твориться в Росії. Ні, так не буде. Тому пане я Микола, більш ніж впевнений, Микола, що вибачте, Україна... а я би ще хотів додати, ну, точніше, запитати. А як ви ставитеся до заяви нашого президента про те, що росіян ще й треба повернути з-за кордону в Росію назад, вислати? 100%, нехай він правий на 100%. Так само, як він сказав, що війна почалася з Криму, вона Кримом і завершиться. Треба повертати. Дивіться, Україна зараз, наша стратегія геополітична, яка зробити з Росії найбільший острів. От щоб це був острів, обмежити по всіх санкціях, терористичних санкціях, європейських санкціях, в обмеження в'їзду. Розумієте, просто росіяни зайняли дуже хитру позицію. Тобто вони допомагати боротися з війною не хочуть, вони хочуть пересидіти, а потім приїхати і сказати, ну знаєте, після нашої перемоги, Путін був винен, а ми ні до чого. Ні, так не буде. І взагалі це національна ідея росіян. Да, поїхати за кордон, як ви правильно сказали, накрасти грошей чи заробити, поїхати за кордон, сісти там, вчити там своїх дітей, але при цьому розказувати, що Путін прав і молодець. Да, і далі захищати цей колоніальний спадок, розумієте, українці, це вони так. Такі дурні, ми їм поможемо відбудуватися, ми їм там роздамо хабарі, там ще ж не надо нам вашого навчання. Їдьте, маєте свою державу, будуйте її там. Абсолютно. Нам не треба ці подачки, нам не треба ці мало часу залишається, буквально ще одне питання про економіку. Справа в тім, що, дивіться, Єльська школа менеджменту зробила, ну, такий, якби, прогноз, чи доповідь, точніше, вони зробили, що санкції працюють, це буквально цитата, економіку Росії чекає забуття. Київська школа економіки водночас припускає, що ефект від санкцій РФ може сповна відчути лише наприкінці наступного року. Як ви оцінюєте дієвість санкцій? Дивіться, санкції вже пішли. Школа економіки Київська, наприклад, вона дивиться економічні показники. А подивіться логістику Росії. Вони ж раніше продавали туди вугілля, продавали ліс, звідти там, ну, майже не завозили в таких масштабах, яких зараз. Зараз вони вже не можуть продавати ліс і вугілля, тому що потяги постійно везуть імпортозаміщення з Китаю. Тобто вони вже й продавати не можуть. Логістика не витримує. Ну, а тому я думаю, що треба тиснути, да, треба вийти мінімум на 10 пакетів санкцій Європейського Союзу. Зараз 8 обговорять, давайте доходити до 10-го. Давайте тиснути. Дивіться, Іран збили свого часу. Ось ту агресію і пил, який був в Ірану, ядерну бомбу, мільярди доларів на зароблених на газові, вони ж теж хотіли, типу, бути терористом таким великим. Їх присадили, жорстко присадили. Фашистська Німеччина після 45-го. Їх мало того, що пообмежували, їх обрізали, ще й місто розділили, столицю. Пане Микола, ось яке покарання. Я дуже тому перепрошую. В Україні є багато прикладів, як карати Росію. Я дуже перепрошую. Ви знаєте, я з вами дуже люблю розмовляти, і це ми вже не перше. Це навзаєм. На жаль, мало часу. Мені дуже сподобалося, всій редакції сподобалося. У мене в усі сидить редактор, і просто там мліє від задоволення. Особливо сподобався острів Росії або архіпелаг. Самі знаєте, як його можна назвати. Дякую за розмову. Це Микола. Так. Це з нами на зв'язку. Пан Микола Давидюк, політолог, був. Дуже класна розмова. Продовжуємо.